Кармен і Хосе, Марта і Бернар. Так їх звати на сцені. Але у житті вони – актори Анастасія та Олександр. Подружжя разом вже 5 років. І усе завдяки театру. Ми познайомились в театрі. Я тоді ще недостатньо професійний був як актор. А Настя була вже з великим досвідом. Вона, звичайно, на нас, на акторів-аматорів, дивилась, ну, м'яко кажучи, з посмішкою. Булила їх, конкретно булила. Другий актор, той взагалі з репетицій в мене зі сльозами на очах вибігав. До Дніпра родина переїхала лише 2 роки тому, а професійну кар'єру починали в одному з театрів Сєвєродонецька. Розповідають, там у них була квартира і робота, але усе знищили росіяни. Саме війна відкрила для нас, що гроші матеріальні, це виявляється не так і важливо. От у нас з Сашком погоріли квартири в Сєвєродонецьку. І так, з одного боку воно болить, воно там всередині живе, сидить тим камінцем, а з іншого боку, ну, зате ж ми живі. 27 березня відзначаємо Міжнародний день театру. Його історія бере початок з 497 року до нашої ери, а історія українського вертепу значно молодша. Їй вже майже 1000 років. Генеза театру починається з часів Київської Русі, хоча професійних труп в сучасному вигляді не існувало, але в літописах київських є згадки про скоморохів, різні музичні такі вистави, які можна вважати прототипом сучасного театру. Історик додає, за період свого існування театр зазнав багато змін, а найбільш значущим був тиск тоталітарного режиму радянщини на українську культуру у 20 столітті. Українська тема в 20 столітті навіть в радянський час звучала дуже широко і досить голосно, я б так сказав. Тобто українська театральна культура продовжувала розвиватись під пресом тоталітарного дійсно режиму в плані культури. Нині росіяни продовжують нищити все українське. За офіційними даними, окупанти зруйнували понад 1700 культурних об'єктів. А найбільшою трагедією став драмтеатр у Маріуполі. 16 березня 22-го року росіяни скинули на нього авіабомбу. На той момент там перебувало понад 1000 цивільних. Це була трагедія. І Маріупольський театр, ну і Луганський театр також з Сєвєродонецьку. Туди поцілив танк, і там просто будівля зруйнувалась. І взагалі, ну, це жахливо. Анастасія каже, нині театр на часі. І зараз, як ніколи, треба кричати про війну. І колись вона мріє зробити це зі сцени. Мені б хотілося піднімати сьогоденні проблематики. Наполягати на тому, що війна триває, що наша національна ідентичність – це не просто слова. Каріна Зійналова, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».